Шановні глядачі, ми зараз з вами на прес-конференції, яку проводить ініціативна група «Молодь Майдану». Вони нещодавно виступали на головній сцені і зараз розкажуть нам про свою позицію, що їх покликало зібратися разом, які їхні подальші кроки і що вони планують. Будь ласка. Хотіли сказати, що благодаря Майдану ми наконец-то поняли, як необхідно будувати нашу структуру, яка говорить о том, что мы є свободною громадою, и если у нас есть общие интересы, то мы собираемся и с низов начинаем решать все вопросы самостоятельно. То есть мы не ждем, кто нас будет толкать, мы не ждем, что нас кто-то будет указывать, что мы должны делать. Мы просто каждый день берем и делаем ту работу, которую считаем, что необходимо выполнять. Вот. Соответственно, мы решили провести собрание на МЭТу, вот, на котором мы провозгласили, что у нас будет флаг, флаг Майдану, и этот флаг он будет изображен в виде солнечно-блакитных квадратах. Вот. Что это означает? На самом деле означает энергия солнца сверху находится, и блакитная — это вода. То есть энергия и вода, они приплетаются в правильной пропорции. Это есть главным нашим сегодняшним посланием для всего Майдана. И те, кто нас сегодня поддерживает, и те, кто сегодня каждый день делает на Майдане какую-то работу, каждый день самостоятельно, без указивок сверху или сбоку, вот, просим, чтобы до нас присоединялись. Вот. Особисто я б хотіла додати, що це не просто є прапор, це є відроджений прапор, прапор, з якого починалася Україна. От, і хотіла б сказати, що також я особисто працювала на інфоцентрі, коли була змога, ось дівчатка наші, шановні, красиві, також на інфоцентрі працювали. Ми часто стикалися такою проблемою, коли приходять люди, вони підказують цікаві ідеї. І ті ідеї потім просто немає кому передавати. Вони лежать, збираються, ідея до ідеї, ідея до ідеї. Правда ж? Да, а що з ними робити, з цими папками? Їх не варто відкладати в довгий ящик. Саме зараз, як нам люди пишуть, і не одна людина нам наголошує, що енергетично серце нації зараз б'ється на Майдані. Якщо ми зараз не візьмемо власне цю силу енергетичну до рук і не почнемо щось робити, то нічого не зміниться. Буде продовжуватися ці проблеми з владою, будуть продовжуватися проблеми із корупцією. Нас підтримує багато хто. Нас підтримують студентство, нас підтримують старші люди. Приходили ветерани і кажуть, що ми хочемо створювати організаційні осередки на місцях. Знову ж таки, так, з ідеями на інфоцентр. Ті ідеї потім нікуди не хочуть іти. Також приходили пенсіонери, які казали, що ось ми готові зібратися і також бути з вами, саме пенсіонери України. Це насправді дуже класно, що старші люди підтримують нас, молодь, у нашому бажанні взяти все в свої руки і нарешті змінити щось в цій країні, в якій нам далі жити. Це чудово. Щоб було зрозуміло, ми не рвемося до влади. Ми всього лиш хочемо здорового громадського контролю. Ми хочемо звітів і ми хочемо інформації, до якої, на жаль, чомусь у звичайних громадян Майдану, людей, які стоять на Майдані, немає доступу. І ось після нашого виступу на сцені починають підходити до нас люди. Ось, наприклад, пан Валерій Коломієць з Торгово-промислової палати України. Навіть народні депутати підходили і кажуть, ми хочемо мати доступ. Так, ми з вами. Давайте, ми будемо організовуватися. Їм дуже імпонує ця ідея, власне, координаційного центру по професійним навикам. Отож, давайте це створимо. От зовсім недавно ми з Аней виходили із Дому профсоюзів, і так, случайно, ну, к нам подошли журналісти і спрашують, що планується далі на Майдані, є якісь дії? А ми не знаємо, що відповідати. Ну, Майдан на самом деле стоит. У нас нет определенных каких-то целей, за которыми мы должны каждый день идти, двигаться в каком-то правильном направлении. Майдан стоит. Вот теперь настал тот час, когда мы должны что-то сделать. Мы – это народ, молодежь Украины. Майдан є унікальним явищем не лише в масштабах України. Це унікальне явище у світі. Майдан зібрав тут людей, яких привела сюди енергія творення нового. Це важко пояснити, але найбільшим феноменом навіть самого Майдану, мені здається, є власне молодь. Молодь – це є ті, хто найбільше зацікавлений сьогодні у своєму майбутньому. Молодь – це ті, з кого Майдан починався, хто перші попали під кікібер, хто організував цей Майдан знизу.
Його очолили інші люди, люди, які прийшли зверху, але структура вся тримається на молодих. І саме молоді повинні вирішувати, яким вони хочуть бачити своє майбутнє. Тому ми вважаємо, що рушійною силою запал молоді повинен бути головним тут в цьому рішенні. А досвід вони візьмуть від старшого покоління. У нас є багато людей з цікавими пропозиціями, у нас є експерти, у нас є науковці, які радо будуть допомагати підтримувати їхні ініціативи. Власне, аби Майдан не стояв як звичайна фортеця, як форпост, який оберігає, а щоб в ньому, як у вазончику, росло дерево і давало свої плоди. Цього ми прагнемо. Наша ідея – це Майдан повинен перейти у фазу активної дії. Фаза активної дії – це запровадження народовладдя по всій території України. Для цього Майдан стане університетом народовладдя, університетом демократії. Ми беремо відповідальність в свої руки. За наше майбутнє. Шановні глядачі, ми і надалі триматимемо вас в курсі подій, які відбуваються в цьому колективі. Сподіваємося, що з цієї ініціативної групи виросте якийсь новий потужний рух. З вами спільне бачення і до нових зустрічей.